Наприкінці квітня всі військові, мобілізовані у першу чергу, мають повернутися додому. На Дніпропетровщині це близько 5 000 захисників. Як відомо, указом президента України 18 березня розпочалась демобілізація. Станом на сьогодні з зони проведення АТО вже повернулись 1245 бійців. Всі вони стали на військовий облік та за бажанням можуть повернутися до цивільного життя. Фахівці розповіли, у багатьох з них після отриманих на передовій поранень з'явилися серйозні проблеми зі здоров'ям. І у цьому випадку, запевняють спеціалісти, держава готова виплачувати компенсацію. Мова йде про сотні тисяч гривень, які може отримати військовий у разі набуття інвалідності. Ті, хто був поранений або отримали контузії, травми під час проходження служби і пройшли відповідні військово-лікарняні комісії, є висновки відповідні. Вони мають право вже зараз на виплату тієї грошової компенсації від держави. Якщо це третя група інвалідності, то це виплата стартує з суми 85 тисяч гривень до 300 тисяч гривень. Нагадаємо, загалом за 4 хвилі мобілізації до лав Збройних сил України по області було призвано близько 15 тисяч чоловіків.